мене звати ще Олександр, один із лідерів Студреспубліки. Власне, сьогодні відбулася визначна подія. Вперше громадськість, молодь виграла позов до Міністерства молоді та спорту України. Нагадаю, коротко суть. Предмет позову був про те, що було неправомірно розподілено цілу низку державних коштів, близько 10 мільйонів, які передбачались на підтримку діяльності молодіжних громадських організацій, які мають свій український статус. Але за рішенням конкурсної комісії, яке відбувалося, як вже встановлено, за дуже значними процедурними помилками, дуже великими порушеннями, і тому власне школа безпеки подала позов щодо цієї ситуації. Ми приєдналися до цього позову як Студреспубліка, як третьою стороною, доклали дуже багато організаційних юридичних зусиль, щоб дійсно отримати цю перемогу. Ми дійсно здивовані і раді, що суд виявився чесним і таким, що дійсно прислухався і встановив реальні факти порушення і прийняв рішення провести другий етап конкурсу. Таким чином ціла низка громадських організацій зможуть отримати фінансування те, яке було не надано через порушення, які були. Тому ще дуже багато в нас роботи, ще нам треба воювати, щоб це рішення було реально втілення в життя. Ось. Ну, боротьба ще попереду. Дякую.